І докладніше про ситуацію на Бахмутському напрямі поговоримо з Євгенієм Оропаєм, лейтенантом батальйону «Свобода», бригада швидкого реагування «Рубіж». Пане Євгенію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Добрий день. Отже, цитую, українські контратаки під Бахмутом, ймовірно, усунули загрозу оточення Росією українських військ у місті. Це повідомлення Інституту вивчення війни. Чи мають рацію американські експерти? Все правильно. Якщо ви помітили, на даний момент лінія сильно динамічно змінюється. Основні зусилля ворог все-таки старається піймати на фронті, саме на Бахмуті, тобто на східній стороні Бахмута, і продовжує давити на захід. Але по флангам зараз у нас йдуть прекрасні результати наших захисників сил оборони, тому про оточення ніяке оперативне або повне ми взагалі можемо вже не переживати і не боятися, і не говорити. Тобто, розумієте, та сила, яка зараз знищується зі сторони Російської Федерації, це просто феноменальне знищення, їх помирає дуже багато, і дійсно це собака Пригожин постійно негодує, його можна зрозуміти, його цих цеків, його бійців помирає на цьому напрямку величезна кількість. Багато бригад було перетягнуто з флангів, вони саме хочуть зробити все-таки все. Ідея фікс у них є – захопити повністю Бахмут. Тому з флангів вони стараються все-таки перетащити свої певні бригади, перетащити певні батальйони і згрупувати силу все-таки на один удар саме на західний, тобто з східної сторони на захід. Пане Євгенію, ви згадали про втрати, і от втрати росіян можуть досягати 70 тисяч, про це напередодні повідомив міністр оборони Резніков. 70 тисяч – це 4,5, більше ніж 4,5 Афганістана. Навіщо? Я розумію, що всіх задовбали цим питанням, але заради чого? Чи вдалося ворогу досягти якихось успіхів, окрім, ну, рекордних втрат, звісно? Ну, це дійсно саме головний їх успіх – це рекордні втрати. Чим менше росіян, тим більше щирих українців на фронті. Тут не можна не погодитися. Так, єдине, що я хочу зараз наголосити для всіх українців. Є така фраза, яку я почув від одної людини – не хвались, ідучи в бій, а хвались, коли вже бій закінчився. Тому нам зараз, так, дійсно дуже складно всім захисникам, які знаходяться на передовій лінії, всім захисникам, які боронять свою країну, тим людям, які допомагають. Вам, в першу чергу, тому що ви нам допомагаєте інформаційною війною. Але нам треба не вихвалятися і ні в якому разі не хизуватися тим, що помирає багато росіян. Так, вони не люди, вони погані люди, вони дуже-дуже багато бід наробили, але ми не повинні цим хизуватися. Ми повинні сконцентрувати всю увагу на наших з вами захисниках, які зараз віддають свої сили, віддають своє здоров'я, віддають своє життя за саме цінне, що в нас є. І я впевнений, що через деякий час ця війна закінчиться, і багато українців зрозуміють, якою ціною для нас дістаються ці квадратні тисячі квадратних кілометрів, які зараз відвоюються і знову стають українськими містами. Вони завжди були і будуть, але вони зараз під окупацією ворога. Я повністю пристаю на те, що ви сказали, і дякую, що ви згадали і нас, але ми робимо ось таку маленьку крапельку в цій роботі. Насправді, основні речі робите ви, воїни. Насправді також недооцінюйте себе, ви робите дуже багато, всі люди, які займаються інформаційною війною, ви молодці. На початку війни дуже багато українців не розуміли і не знали, що відбувається на нашій з вами країні. І якби не інформація в відкритих мережах, в телеграм-каналах, нам би було б набагато складніше. Тому що ми не зомбовані такі, як росіяни. У нас інформація надавалася. Це правда, це абсолютно правда про незомбованість. Скажіть, будь ласка, в жодному разі не хочу повернути вам вашу тезу про вихвалення, але просто цитата. Справа в тім, що ще 21 квітня ви в одному з інтерв'ю сказали, що ворожі вояки, буквально цитую, бояться нашого контрнаступу просто як миші, які побачили здорового, значить, відгодованого кота, який через деякий час на них кинеться. Що змінилося на тепер? Це змінилося, це бачення? Ні, росіяни як бояться контрнаступу, контрнаступальних дій, так і бояться. Вони очікують, в режимі очікування. Багато тих полонених, які беруть захисники сил оборони, розповідають, що моральна складова воїнів Російської Федерації на дуже низькому рівні. Вони не хочуть воювати, вони вже самі розуміють, що їх тут, їх командування хоронить, це дійсно правда. Їх відправляють просто без прикриття, без артилерії, без мінометів, без АГСів, сапогів, без танків. Якогось прорядження полей, тому Вагнер помирає величезною кількістю.
ті втрати, які несуть всі зараз наші окупанти на нашій території, це щось феноменальне. Їх помирає дуже-дуже багато. Ну і, власне, мораль війська не менш важлива, ніж зброя. А скажіть, будь ласка, якщо вже зайшла в нас мова про це, ви щось знаєте, може є якась інформація. А як, значить, наші сусіди в лапках, як вони себе почувають після, ну, наприклад, ночі кинжалів позорних, значить, коли наше ППО збили всі, або після сьогоднішнього, наприклад, повідомлення про перспективу F-16 для України? Я трошки здалеку зайду. У мене асоціація з нашими небратськими друзями, які знаходяться на території Російської Федерації, одна. Це аналогія з глистами. Вони живуть в сраці, кажуть, що це прекрасно, і хочуть, щоб весь світ, вибачте, в лайні жив. Ну, це дуже-дуже неправильно, і хай вони в себе в країні будують прекрасну державу, до нас не лізуть. З приводу кінжалів, з приводу F-16, я впевнений, що в них є занепокоєння, але більшість рядових, звичайних людей з Російської Федерації навіть не знають, що відбувається на території України. Вони думають, що вони від когось нас звільняють. А те, що відбувається в верхніх ешелонах, я впевнений, що вони дуже-дуже обессилені вже. Вони розуміють, що вони програють, вони вже програли. Вони втратили тут величезну кількість живої сили. Для них люди це, я так розумію, це раби, це ніщо. Вони втратили в економічний вплив на світовій арені. Путін втратив економічний вплив і взагалі будь-який вплив на нього зараз, як на шута, як на клоуна дивляться. Тому я впевнений, що все, що робиться зараз з нашою країною, все, що відбувається від наших партнерів, все, що нам надається, прискорює, пришвидшує нашу з вами перемогу. Ну і, будь ласка, дозвольте мені запитання в такому англійському дусі, такому доброму тоні. Як погода? Чи сприяє погода взагалі наступальним операціям? Чи, можливо, найближчим часом буде сприяти? Неважливо, нашим, ворожим. Погода прекрасна. Трошки смердить. Багато трупів зі сторони Російської Федерації. Але я впевнений, що ми дочекаємося тієї весни, коли ми будемо закопувати ці трупи або відправляти їх в пакетиках назад на територію Російської Федерації. Поки чекаємо, очікуємо. Пане Євгенію, я вам дуже дякую. По-перше, за вашу службу. По-друге, за цю розмову. Це було не лише пізнавально і корисно, це було ще й весело. Я дякую. Завжди ціную людей з почуттям гумору. Я вам бажаю за можливості. Нехай цей день і взагалі наступні дні будуть вдалими і з хорошою погодою. Дякую. Це Євгеній Оропай, лейтенант батальйону «Свобода». Бригада швидкого реагування «Рубіж» був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.